Привіт усім, друзі! Мене звати Богдан, і ті з вас, хто цікавляться історією Linux, достото мають знати, що першим дистрибутивом у класичному розумінні слова «дистрибутив» був Slackware Linux версії 1.0, який вийшов 16 липня 1993 року. Створений Патріком Волкердінгом, він містив ядро Linux версії 0.99.PL1.2A, ну, а також додаткові компоненти, які, власне, і дають нам можливість називати це дистрибутивом. Slackware можна сміливо називати прадідусем всіх дистрибутивів Linux, навіть таких мастодонтів, як Debian, Red Hat, SUSE і так далі. І багатьох із вас може зацікавити, що ж, ну це було давно, 93-й рік, а цікаво, чи зараз існує взагалі проект Slackware. От у мене тут відкрита вкладка. Я наразі перебуваю на офіційному сайті проекту Slackware. Так, шановні, проект існує, розвивається не так бурхливо, як інші проекти на взірець Debian, навіть того ж, але розвивається. І от не так давно, під не так давно, я зараз маю на увазі 2016 рік, вийшла чудова версія 14.2 Slackware. Що ж, ми зараз на офіційному сайті, тут нам пропонується завантажити лайв-дистрибутив, щоб попробувати цю систему. І я це вже робив, і насправді хочу сказати, що вона не містить інсталятора, ну принаймні я його там не знайшов. А тому ми маємо йти сюди Get Slack, тут зазирнути на оцю сторінку Torrents Page. Я всіх закликаю користуватися саме торрентами, тому що коли ви скачуєте файл, ви потім починаєте його роздавати іншим користувачам, полегшуєте їхнє життя. Так от, тут у нас тут цілий перелік всіляких можливостей, що ми можемо завантажити. Я пропоную вам завантажити оцей от крайній Slackware 14.2 64-бітний DVD ISO Image. Що ж, а поки буде вантажитися система, хочеться сказати декілька слів. Я щиро дякую всім вам, люди, за те, що ви стежите за каналом Ukrainian Liberation. Нас уже 80. Так, це небагато, але, по-перше, українська мова далеко не найпопулярніша з мов YouTube, а по-друге, і зміст у каналу вельми специфічний. Зате я знаю, що ці 80 користувачів – це є реальні люди, яким реально цікаво дивитися те, що я роблю. І повірте, для вас я гори зверну, їй-богу зверну. А щоб не бути голослівним стосовно воротіння гір, давайте розпочнемо установлення Slackware Linux 14.2. Запускаємо віртуальну машину з вмонтованим туди уже образом. І одразу хочу вам сказати, що тут буде переважно все текстове, тому я пропоную, щоб ми це з вами переглядали приблизно, ну, якось так, і розтягли це на повний екран. Таким чином, ви принаймні не будете дивитися у маленьке вічко. Що ж, зустрічає нас бутер. Бутер нам пропонує ввести якісь додаткові опції, якщо нам це потрібно, завантажити якесь неспецифічне ядро. Але нам це не потрібно, ми обмежимося стандартним, натискаємо Enter. Відбувається завантаження Slackware. Текстове, як бачимо, тут взагалі графіки буде мінімум, тому що цей дистрибутив достоту не для новачків. Наступним екраном нам пропонується, якщо ми хочемо використовувати відмінну від англійської набірницю, обрати, натиснути 1 і натиснути Enter, але, звичайно ж, ми будемо надавати велику кількість всілякої інформації системі, це все буде на англійській клавіатурі відбуватися, тому ми просто також тиснемо Enter. Slackware Login нам підказує сама система, як ми можемо в неї потрапити, достатньо залогінитись як root. Все, ми в системі. А тепер найцікавіше – інсталяція, друзі. Прошу слабкодухих відійти від моніторів, тому що наступний процес буде, ну, щиро кажучи, для більш досвідчених користувачів, для перевірених обставинами і часом. Перш за все, нам потрібно розмітити диск. Про розмітку диску я розповідав в одному зі своїх відео в плейлісті «Корисняки», можете переглянути, кому цікаво. Ну а тут ми просто використаємо утиліту CFDisk, яка пропонується нам системою, натиснемо Enter, оберемо таблицю розділів DOS, хоча працює і GPT, я пробував GPT, давайте спробуємо DOS заради цікавості.
І от наше FreeSpace. Я виділив загалом 20,6 гігабайтів. Власне, виділяв я 21, десь поділося 400 мегабайтів. Що ж, давайте розміщувати. Спершу робимо своп. У нас виділено близько 2 гігабайтів оперативної пам'яті. Будемо робити 4-гіговий своп. Обираємо FreeSpace. Пишемо 4 гігабайти. Це у нас primary. І type нам треба обрати Linux Swap. Linux Swap, от він, 82. Swap готовий. Наступним будемо робити корінь. На корінь давайте виділимо... Я навіть не знаю, давайте 12 гігабайтів виділимо. А 4 під хом'як залишимо. 12 гігабайтів. Primary. Тип поки взагалі не рухаємо, нічого не робимо тут. І FreeSpace, це у нас буде хом'як. 4,6 гігабайти, також primary. Записуємо ці зміни на диск. Вписуємо є. Звертайте увагу, що я не пишу просто Y, або літеру Y, якому більше подобається. Я повністю зараз набрав Yes. Натискаємо Enter. І ми тут завершили. Виходимо з цього екрану. Наступне, що нам треба завантажити, це, власне, інсталятор. Setup. Потрапляємо, зараз завантажиться інсталятор, от таке вікно. І одразу йдемо до Target. Setup your target partitions. У нас там деякі частини не відформатовані ніяк, тому зараз ми це з вами зробимо. Перш за все, у нас тут перша партиція, точніше друга партиція, так, це у нас коренева буде. Обираємо її, формат, обираємо ext4, відбувається форматування, трошки треба почекати. І другу партицію, sda3, ми форматуємо як home. Формат, ext4, чекаємо певний час, вписуємо home, все дуже просто. Мали ми зробити все правильно. Окей. Нас усе влаштовує. Install from a Slackware CD. Обираємо перший варіант. Scan for a CD or DVD. У нас, нагадаю, диск в системі, тому auto. Довіряємо цю роботу майстру. Slackware disk was found. Він знайшов наш диск. Тут нам пропонується обрати пакунки, які ми хочемо бачити. Я оберу іще підтримку International Language Support для KDE. І тут і так уже все обрано, тому ОК. Тут обираємо Full, 9 з плюсом гігабайтів. У нас там 12, має вистачити. ОК. І що ж, погнали. Пішов інсталятор. Що ж, друзі, система почала інсталюватися. Я казав, що це складно. Насправді це вийшло не так вже і складно, правда, просто треба знати, як розмітити диск, як грамотно з ним поводитися, і все буде ок. Бо Slackware це не Arch Linux, це щось середнє між Debian і тим же згаданим уже Arch. Ну що я буду гомоніти говорити, поки йду на паузу, поп'ю собі каву, бо вже перша ночі, а повернусь тоді, коли інсталяція завершиться. Це, що встановлюється, якщо встигнемо побачити, встановлюється source, сирець kernel, тобто ядра. Уявіть, у нас в системі буде сирець ядра Linux. Тим часом у нас завершилася інсталяція, але якщо ви, друзі, гадаєте, що це кінець, ні, це тільки початок. Ні, справді, тому що Slackware це не Ubuntu, це не якийсь там Linux Mint. Тут ми зараз ще масу всього маємо налаштувати. Мережу, які параметри завантаження ядра проставити, ну і все. Словом, сама інсталяція зайняла десь понад 15 хвилин, тому що я, нагадаю, я обрав всі пакунки, які пропонувалися. Ви можете обрати меншу кількість, відтак буде трошки швидше це все ставитися, трошки хучіше. Зараз у нас робота зі шрифтами відбувається. Знову таки, конфігурація шрифтів. Зараз ми будемо налаштовувати все інше, те, що нам ще залишилося, аби
спокійно запустити Slackware і оглянути його. Бо як не крути, а це огляд, а не посібник із інсталяції Slackware Linux. Хоча я дуже сподіваюся, що комусь це буде цікаво і важливо. Тут нам пропонується створити завантажувальну флешку. Не хочу я створювати ніяких флешок, тому пропускаю цей крок, тиснучи Skip. А тут у нас Lilo. Це аналог Grub. Lilo – це також завантажувач системи. Давайте ми спробуємо Simple Try to install Lilo automatically. Нацкаємо OK. Тут нам пропонується, як буде виглядати Lilo, в якій роздільній здатності вона буде працювати. Ми залишимо Standard, тому що це The Safe Choice, тобто безпечний вибір. Давайте залишимо все, як є. Some systems might require extra parameters. Додаткові параметри, які ми хочемо вписати до ядра. Нічого ми не хочемо вписувати, окей. Тут нам пропонується встановити додаткові шрифти, додаткові налаштування мови для консолі. Ми цього робити не будемо, тим паче, що система попереджає No is the safe choice here. Тому No. Куди, власне, встановлювати Lilo? Я нагадую, що завантажувач можна встановити фактично будь-куди, але ми тут будемо використовувати Install to Master Boot Record. Туди, куди встановилася сама система. Зараз Lilo встановлюється. Тут треба обрати, не повірите, але мишу. У вашому випадку, скоріше за все, це буде USB Connected Mouse. Я ж використовую віртуальну машину, тому мені цілком підходить Microsoft PS2 IntelliMouse. От, ледве прочитав купу. Shall we load the GPRM program at boot time? Чи хочете ви завантажити цю програму разом із завантаженням, так, системою? Миша мається на увазі, так. Чи хочете ви сконфігурувати вашу мережу? Так, хочемо, дуже хочемо. Хостнейм. Ну, давайте, хостнейм у нас буде Slack. Це назва комп'ютера, грубо кажучи. Slack. Окей. Enter domain name. Давайте буде local. .host. Зазвичай так робиться. Окей. Static IP. Тут налаштування також мережі. Давайте auto-configure network using network manager. Зараз він сам створить нам потрібні налаштування. Так, ваша система сконфігурована таким чином, аби використовувати Network Manager for Wired and Wireless Network. Is that correct? Так, абсолютно правильно. Тут треба бути дуже обережним, треба додавати сервіси, які будуть запускатися разом із завантаженням системи. Тут їх дуже багато. Був такий випадок, коли я випадково не додав один сервіс, і система погано вантажилася. Фактично, я мусив додавати його руками, кожен раз виконуючи команду. Давайте подивимося, що тут є. По-перше, принтери. Caps нам потрібен. Хай буде. Чому ні? Bind. Domain name system. Не знаю. Не знаю. Залишимо порожнім. Apache Web Server нам до 100 не треба. Active IP Packet Forwarding. Я не знаю, що це таке. Я ж користувач, я ж не є сисадмін. MySQL Database теж не треба, сервер. Network Time Server, хай буде. PCMCIA, Card Bus Card Services. У мене такого немає, такі матюки якісь, прям страшно. NFS демони. Не знаю, що це, чесно, не знаю, за що вони відповідають. Samba, File Print Server, хай буде. Тут аутентифікація сервер, ну, не треба. Sendmail теж не треба нам. Nets, Linux System, Logging Utilities, так. SSHD, Secure Shell Daemon, хай буде. Ну і все, більше ніяких демонів немає, ми додали там Caps і ще щось. Окей. Would you like to try out some custom screen fonts? Хочете використовувати, спробувати якісь інші кастомізовані шрифти? Ні, не хочу. Hardware Clock. Тут нам пропонується обрати, як налаштовано наш системний годинник у BIOS. Чи він показує місцевий час,
тієї зони, в якій ми перебуваємо, а чи то він показує центральний європейський уніфікований час UTC. У нашому випадку він показує місцевий час. Ой, тепер з цього довжелезного переліку ми маємо знайти Europe, Київ. Дивіться, от бачите, тут відсотки 14, 15, 16, 17 червоненьким ідуть. Це відсотки, наскільки багато я вже прокрутив із цього довжелезного переліку. Такий псевдографічний інструмент, який нібито має полегшити нам життя. Але за великим рахунком, коли отак от крутиш, а там тільки 3%, він не полегшує життя, а наганяє певну депресію, що крутити ще там до стобіса. Європ, оце вже щось ближче. Давайте шукати Київ. Де ти є? Київ тут, щоправда, в російській варіації написання, але принаймні це Київ. Тут у нас потрібно обрати, що ми хочемо, який графічний менеджер, так, яке графічне оточення хочемо використовувати за промовченням. Ну, тут у нас купа Window менеджерів, так, XPSI ще є. Я бажаю, хай буде KDE, це більше дефолтний такий менеджер, окей. There is no currently set on system administrator account root. It's recommended that you send. Треба створити root пароль. Обираємо yes, new password, одиничка. Попередження, слабенький паролик у вас, пане. Введіть ще раз, якщо ви впевнені, що хочете цю лабуду використовувати. Ще раз вводимо одиничка, потім повторюємо, enter. Що ж, нам кажуть, що системна конфігурація та інсталяція завершена. Тепер ми можемо перезавантажити нашу систему. Тиснемо OK. Що ж, тут чи нам щось треба тут взагалі ще? Reconfigure? Ні. Здається, все ми зробили. Тому зі спокійною душею тиснемо Exit. Зараз нас попереджають, щоб ми дістали диск. Дуже слушне зауваження, особливо для мене. Зараз трошечки зіб'ються налаштуваннячка, друзі, машинки віртуальної. Перейдемо в повний екранний режим, тим паче, що зараз ми будемо вже вантажити систему. Дістанемо диск. Давай. Переконалися, диску немає. Фух. Ну що, перше завантаження. Бажаємо одне одному успіхів. Тиснемо ОК. Чи хочете ви перезавантажити систему? Звичайно, хочемо. Перше завантаження нововстановленого Slackware. Це Ліло нас зустрічає. За 2 хвилини вона завантажить перше ліпше, що їй спаде на думку. Тут написано «Виберіть операційну систему». Справа згори є тільки Linux у нас. Тому ми просто вибираємо Linux, тиснемо Enter. І Ліло завантажує нам нашу систему. Вон крапочок скільки ставить. Бачите, як багато? Багато. Перше завантаження завжди я починаю трошки нервуватися, особливо коли я щось робив руками, тобто розмічував там диск, думаю, господи, а раптом я щось не так розмітив, а раптом щось зараз не підвантажиться, а раптом ліло те або граб стало, казна куди там, я не знаю, в своп який-небудь взагалі встрягло, і ніяк я не зможу замонтувати навіть систему, яку щойно встановив. Давайте побачимо, що ж зараз буде. Дуже цікаво. Як виглядає Slackware із коробки. SSH ключі генеруються, ми можемо їх бачити графічні. Slack login. У нас тут поки що один користувач root, password одиничка, і ми в системі. І нам дають іще й афоризм: today is the tomorrow you worried about yesterday. Це дуже логічно. Сьогодні це завтра, про яке ви переживали вчора. Дуже прикольно. Давайте запустимо ікси. Давайте запустимо графіку. Запускаємо X-сервер. Зараз за логікою, так, ми потрапляємо, друзі, в KDE. Чому це не робиться автоматично, я відповісти не можу. Можливо, ви маєте якісь догади, чому я змушений зараз команду вживати X-сервер. Для того, щоб StartX, точніше, для того, щоб запустити KDE.
Ваші припущення я залюбки прочитаю в коментарях, де я схибив, де я під час інсталяції не сказав системі автоматично входити в ікси, або це робиться взагалі десь зараз, уже, тобто на етапі вже налаштування готової системи. В будь-якому випадку воно встало, воно працює, і це найголовніше. Ми все зробили, друзі, з вами правильно і грамотно. Єдине, що у нас немає, звичайно, віртуальних драйверів. Зараз, коли завантажиться система, я переконаюся, що все працює до 100 так, як має бути. Я їх, звичайно ж, встановлю. Ми потрапляємо в новоспечену, щойно встановлену систему Slackware. Буквально за секунду для вас і за хвилин 10 для мене будуть віртуальні драйвери, і все це абсолютно буде нормально виглядати. Якісь демони запускаються, не знаю, щось робиться. Отже, на паузу, а потім вже в нормальну, велику, роздільну здатність. Я просто тут хочу відзначити, що в ряди годин навіть із літературних творів цитати наводить система, коли ви логінитеся. Ну це супер, от, наприклад, зараз Курт Вонегут. Друзі, я вас вітаю у чесно встановленій системі Slackware 14.2. Яку ми зібрали буквально руками. Ну, звичайно, це не Arch Linux. Ми не сиділи тут, чаклуючи над кожною командою окремою. Але менше з тим, ми це зробили. Крім того, я поставив українську локаль. Тепер все це виглядає, ну, просто чудово. Четверті кеди, це не п'яті огидні кеди. Це як-не-як четверті кеди, до того ж вони тут трошки підконфігуровані там певним чином. Виглядає це все круто. Давайте запустимо консол, наш термінал. Подивимося, яка версія ядра використовується системою. 4.4.14 16-го року, ну, тому і така старенька, тому що часу вже збігло чимало відтоді. Давайте найперше, що ми зробимо, це спробуємо якимось чином оновити програмне забезпечення. Я так здогадуюся, що у нас немає ніякого менеджера, який би допоміг це зробити, тому пакунки якось ми будемо оновлювати зараз. А давайте прямо вийдемо в інтернет і загуглимо, бо тут є тільки менеджер файлів, Dolphin, системні параметри. Ну давайте, може, системні параметри оновлення програмного забезпечення пошукаємо. Найперше, не скрізь добре стали шрифти, бачите, зокрема, тут деяка бідося невелика, але взагалі це не особливо насправді важить. Давайте вигляд вікон та програм, ну, тут типові програми, тут немає нічого, що би допомогло нам установити додаткові пакунки або якось мережа та з'єднання. Ну тут нормально, у нас це вікно входу. Ну, у нас немає як такого вікна входу, тому що яка мова арабська, господи, прости, українська. Де українська мова? Ви що, знущаєтесь? От, українська. Мова українська, стиль інтерфейсу типовий. Тут можна вибрати багато різних варіантів. Схема кольорів типова, вікно, тло, тема вмикання, всім. Зупинити віддалено не тільки адміністратору, менеджер завантаження Lilo. Це ми поставимо. Може, у нас зараз автоматично і буде завантажуватися ікси, буде завантажуватись. Так, тут у нас, в принципі, джерело зображення, зручність. Увага, почитайте довідку. Дозволити автоматичну реєстрацію. Тут у нас тільки root зараз. Ну, застосуємо, по-перше. У нас же немає користувача. Я ж зараз під рутом сиджу. Я зрозумів, в чому проблема. Потрібно створити користувача. І для цього ми підемо в системні параметри. Графічно це будемо робити. Не будемо зараз, так би мовити, розбиратися. Паролі обліковані, це наша. Чи можна тут іще одного створити? Це root. Чи ми ж все ж таки залишимося з одним єдиним користувачем? Я не дуже шарю в четвертих кедах, я відразу перепрошую за
те, що так туплю. Вікно входу дивилися, налаштування права доступу, права дій, запуск і вихід, автозапуск. Ага, це ще й містить якісь додаткові елементи. Автозапуск, керування сеансами, менеджер служб. Ой-ой-ой-ой-ой. Не знаю я, шановне добродійство, де керувати користувачами. Їй-богу, не знаю. Тому давайте просто продовжимо шукати менеджер, якого нема. Окей. Пропоную інший варіант розвитку подій. Боже, як що ж так погано читається все. Спершу змінимо стільницю. Вона мене досить таки бісить. Може, дійсно є якісь слакові суто стільниці, slackware, щось таке. Ну, це дистрибутив для розумних людей, явно не для новачків у системі Linux. Тому ми зараз щось оберемо. Ну, як нічого такого немає, кадеєшні, бачу, стандартні, то поставимо шахи. Десь я бачив там шахи, от шахи. Гаразд. Ну, таке. Могли б щось інше виставити. Гаразд, давайте щось більш стандартне. Давайте відзеркалення хмар на пляжі. Як це красиво гучить, правда? От хай будуть такі відзеркалення хмар. Зараз я пропоную, я поставлю на паузу, я погуглю, яким чином додаються програми взагалі в Slackware, і що ми можемо зробити, щоб оновити пакунки. Два моменти, друзі. Два моменти. По-перше, у нас тут Firefox з довгою підтримкою, версія 45. А по-друге, я шукав, яким чином оновити систему. Ви просто зацініть, який мануал люди пишуть, як встановити Slackware Linux. Подивіться, скільки тут всього. Тобто, кожен крок пояснюється. Господи, невже це так складно для людей? Невже це так якось, ну, я прям не знаю. Тут читати, не перечитати, і поки ви дочитаєте. Достатньо просто, я думаю, подивитись це відео. До речі, тут також написано, от крок 43, наберіть Start X, щоб запустити оточення робочого столу. Вочевидь, оточення стільниці не підтягається автоматично, це є фішка Slack. Це якось можна налаштувати. Ще раз повторюю, в коментарях мені там натяпайте що-небудь, добре? Я прочитаю і, може, внесу якісь корективи. Я навмисно цю віртуальну машину витирати не буду. Ми з нею ще будемо з вами експериментувати. Ну, це я так уже забігаю наперед. Я відволікся, продовжу шукати, як оновити систему. Дещо я тут, друзі, читнув дещо, деякі мануали, на превелике жаль, російською мовою. Є такий інструмент... Перепрошую. Є такий інструмент install pkg. Який дозволяє встановити нібито пакети без зайвих розмов. Давайте спробуємо так поставити screenfetch. File not found. Підозрюю, що є проблема з репозиторіями, або я щось неправильно роблю. Давайте глянемо, що може pkg2. І ще одна штука. Окей. Я так підозрюю, що мені зараз доведеться читати. Давайте просто запустимо pkg2. От, будь ласка. Ну, нате. Дуже зручно, більш графічно. pkg2 версія 14.2. Install packages, install from current directory, from floppy disks, use the list of contained in a package, setup, choose Slack for installation scripts to run. Давайте спробуємо setup. Whoops. Run update desktop. Так. Ну, я, щиро кажучи, не зовсім зараз доганяю, що я роблю. Це взагалі з інтернетом якось пов'язано. Тут написано setup lilo to boot Linux. Set the default browser.
to boot from. Все це мені нагадує те, що ми вже робили на етапі встановлення системи. Напевно, щось це не те, друзі, напевно, щось це не те. Давайте натиснемо ОК, подивимось, що зробить зараз система. Відверто кажучи, ну вкрай мені все це не подобається. Складно. Не те, що не подобається, як не подобається. Просто... Ну просто це якось дуже складно. Добре, exit. Я не розумію. Добре, почитаємо ще раз. Повернуся, коли дочитаю. Поки закрию тут термінал до чортової мами. Є ще така штука, як upgrade PKG. А давайте спробуємо. New package, old package, new package. To upgrade in directory older than. Давайте просто спробуємо схитрувати і отак от зробити. Окей. Ну це все зовсім уже сумно. Продовжую шукати рішення. Є така штука, є такий інструмент, називається Slack PKG. Дивіться, отут прикольно, коли виділяєш активне вікно, робиться з такою ніби як обрамленням з таким. Давайте спробуємо отак от Slack PKG install, screen fetch, так? Але до цього система нам каже, що ми маємо одне дзеркало розкоментувати в отут. Тобто давайте підемо сюди, куди воно нас просить. Add Slack PKG mirrors. Відкриваємо це. І тут одне з цих дзеркал потрібно розкоментувати. Тільки одне. Де тут у нас перелік цих дзеркал? Нас це не цікавить. Local directory? Ні. Австралія? Ох, скільки цих дзеркал. Дуже-дуже багато. Давайте розкоментуємо це. Ну, тут нам пропонується просто використовувати дзеркала. Тільки HTTP знаходить найближче дзеркало. Ну що ж, давайте спробуємо це, збережемося. В будь-якому випадку, у випадку чого ми можемо повернути цю дію. Апдейт. І погнали. О, пішло. Все, навчились ми користуватися менеджером пакунків Slackware. Поки це все відбувається, я сходжу, вип'ю чаю, бо як-не-як друга година ночі. Ну, а поки це все поставлю на паузу. Заварив чаю, чай заварюється. Ця штучка закінчила працювати. Давайте ми зараз спробуємо знову встановити от такою командою ScreenFetch. No packages. Не зовсім розумію. Що немає ScreenFetch? Добре, давайте спробуємо встановити щось абсолютно стандартне, ну там по типу... Я зараз вирішив продовжити гратися з дзеркалами, тому що, в принципі, у нас все нормально. Все за логікою так, як мало бути, але давайте спробуємо одне з українських дзеркал розкоментувати. Приміром, FTP Mirrors, це так, org.ua. Сподіваюсь, цей сайт активний. Давайте спробуємо, для початку я спробую на нього зайти. Якщо він активний, буде прекрасно. Я просто спробую на нього зайти, бо я не впевнений, що я розкоментовую. Сайт працює, FTP-сервер є. І я так розумію, що ми можемо використовувати це дзеркало для того, щоб його розкоментувати. Давайте тоді збережемося з дзеркалом українським. Нагадаю, треба оновити перелік апдейт.
відбувається оновлення. Do you want to... ну, давайте спробуємо інші файли. Так. Знову ставлю на паузу поки що. Що ж, я навчився, друзі, користуватися цією штукою вже заледве там 10 по другій ночі. Що ж, дивіться, фішка в тому, що от зараз я, наприклад, хотів встановити щось. Для цього можна пошукати завдяки цьому менеджеру пакунків що-небудь. Наприклад, нам треба текст. Він виконує пошук по пакунках, але якщо нам треба встановити щось додаткове, є команда slack-pkg-install. Install. І, наприклад, тут от я встановлював SL. Spell SL встановився. Єдине, що немає, на превеликий жаль, screenfetch, як я не шукав. Зараз давайте встановимо щось простеньке. Наприклад, компілятор. Ну, його, напевно, можна тільки оновити. Словом, отак це відбувається, просто не можу обрати, що встановити. От я SL тільки що встановлював. Ну, уже встановити не можу, тому що і так воно є в системі. Тому, таким чином, ми можемо там, я не знаю, встановити щось додаткове. Я гадки не маю, тобто зараз, що саме я хочу встановити, для того, щоб просто показати, як це працює. Давайте спробуємо CowSay. Немає. Ну, може NeoFetch є, звідки взялося. Нема. Я вже й богу, от пару останніх спроб. Emax. Vim. MC. Окей, search MC. У нас вже тут MC є installed. Можна іще апгрейд зробити для оцього пакунка. Словом, з пакунками, друзі, пропоную вам розібратися самотужки. Я рано чи пізно розберуся, я нагадую, я не буду в жодному випадку цю систему зносити, тому що вона цікава, тому що мені було цікаво її встановлювати, але я заморився, хочу спати. Давайте просто глянемо програмне забезпечення, яке воно стає з коробки. Угу. Меню не дуже зручне, я не люблю такий вигляд меню, менше з тим. Програми. Починаємо спочатку. Офіс. У нас тут офіса як такого, ну, повно. Дивіться, скільки всього у нас тут. У нас тут завдання є якісь. А, я не можу це меню. Ага, я можу його збільшити. Давайте збільшимо його максимально. Завдання у нас є. Календар, контакти, інструмент експортування параметрів. Цікава штука. Засіб перегляду файлів. Закритого формату даних, що використовується Outlook. Для чого мені це? Робота з текстом і презентації. Calligra Gemini. А ну давайте запустимо. От, що за з текстом і презентаціями Calligra Gemini? Я не знаю цю програму просто. Можливо, хтось зараз скаже, а навіщо ти її запустив? Ну, мені просто цікаво подивитися, як вона працює. Поки вона запускається, ми ще подивимося меню програми. Запустилась вона, менше з тим. А, щось таке дивне. Ну, воно як мінімум синхронізується з хмарою. Це вже круто. І презентація. Ну, давайте документ новий. Бланк документ. Ну, інструмент цікавий, але я поки що не можу зрозуміти, для чого ж він використовується. Текстовий редактор. Я встановив українську локаль. Можемо писати українською. Зберігає, уже бачу, що в ODT, от згори у нас тут є. Ну, в цілому... Знаєте, мені подобається. Він такий простенький. Явно, що він не такий простенький, як здається, але з цим треба розібратися. Ну,
Те, що я можу сказати зараз напевно, це те, що Слака мені подобається дедалі більше. Давайте далі підемо. По програмках. Портативна калігра. Напевно, те саме. Світовий час. Орадж. Редактор тем контактів є. Редактор тем заголовків повідомлень для Kmail. Редактор для... Програма для впорядкування нотаток та ідей. Комусь може бути корисно, так. Kmail – поштовий клієнт, редактор фільтри, календар, Orange, контакт, менеджер особистої інформації, менеджер контактів. Господи, скільки тут всього. K-Address Book. Створення баз даних Кексі, текстовий редактор Caligula Wars. Ми щойно його бачили. Керування проектами, аж цілих дві. Керування зображеннями у хмарах, електронні таблиці, це Calligra Sheets. Я до 100-го закінчу огляд, почитаю, що таке Calligra. Переглядач до документів Окулар, інструмент письменника. А мені це цікаво. Мені це цікаво, тому що я, хто не знає, я письменник, видаюся досить регулярно, виходять мої різні оповідання. Ну, а що в цьому прикольного, власне? Ну, давайте. Порожній документ. Що ж за інструмент письменника такий? Ну, як по мені, то інструмент письменника геть нічим не відрізняється від того, що ми вже дивилися. Навіть шрифт той самий. Ну, мені, знаєте, Калігра подобається. Як він виглядає, так, я не знаю, як він майкрософтівські документи відкриває, але в цілому досить таки порядний собі редактор. Можна користуватися. Шрифти у нас тут. Чи є мій улюблений Liberation? Liberation треба доставляти. А ні, є Liberation Serif. Українських та English символів. Все прекрасно. Хоча і цей непоганий. Можна писати оповіданнячка. Ну, чим це відрізняється, цей інструмент письменника? Ну, може, тут є рецензування, не пам'ятаю, там воно було чи ні. Менше з тим, щось ми вбиваємо купу часу на одну єдину програму. До речі, що у нас зі звуком тут? Тепер все нормально. Будуть звуки, ми їх почуємо. Продовжуємо офіс. Отже, інструмент письменника, який мене так привабив. Ми подивились. Перепрошую. Редагування діаграм та блок-схем. Теж Калігра. Localize. Допомоги в перекладі. Комп'ютерна система. Я цією програмою, друзі, користуюся для перекладу сайту проекту GNU. Ми співпрацюємо з українською командою перекладачів. Хто хоче долучитися, запитайте у мене, як це зробити, якщо хочете брати участь у перекладі сторінки GNU. Масштабована графіка Carbon, презентація Calligra, персональний тижневий K-Organizer, лічильник часу. В улюблених, до речі, не так багато всього. Комп'ютер, а не програми далі. Так, це у нас був офіс, а як тепер нам повернутися назад? Всі програми класнути сюди. Ігри. Ой, скільки всього багато. Це щось, от я дивився, це з фракталами робота. Фрактали це... Фігури, які безкінечно витворюють самі себе, ну це дуже я грубо пояснив зараз. Ну от в це можна отак, просто щоб ви розуміли, залипнути години на три. І просто дивитися, як все це відбувається. Розгорнути на повний екран, та й залипати, залипати, наближати, наближати. Ніколи не наближиш до кінця, тому що це фрактали. Тому ми не будемо залипати, бо я зараз вже от почав залипати поза як рано. Точніше, пізно. Все вже спадки хочеться. Тут є якийсь екранна істота Амор. Що тамагочка якась, чи що це таке? От у нас екранна істота з'явилася, катається, колобок такий. Ми з нього вийдемо. Не треба нам таких істот. І так уже істот скільки завгодно. Тут у нас дуже багато всього каталогізованого. Такі іграшки. Ага, якраз цей Амор. Ігри на дошці. Ой-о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 й, скільки всього. Скільки всього. От що називається обрати установлення всього. Так? Ігри для дітей, як картопляний хлопець.
класна назва. Hangman, типу шибениці. Аркади. Ні, ну тут є що дивитися. Дуже прикро, що я не знаю, як оновити все це. Дуже прикро. Будь ласка, напишіть в коментарях, той, хто додивився до цього моменту огляд, напишіть у коментарях, як це робиться. Як працювати з Slackware-пакунками. Я читав мануали, я читав багато всього, але так і не зрозумів. Тактика та стратегія. Ну тут можна безкінечно дивитися ці ігри. Я тому і не зупиняюся на них. Хіба що побачиш щось дуже цікаве, гра на логіку. Тут гра на логіку, це спробує нову систему називається. Ну, хвалити Бога, ігор виявилось не так багато, як я думав. Освіта. Освіта у нас мови, наука, різне, це теж каталогізація. Отже, йде в мови. Гра з упорядкування літер, Hangman, вивчення абетки, словниковий запас, окей. Є різні штуки. Наука, періодична таблиця елементів, настільний планетарій K-Stars. Це, до речі, класна штука, запустив би, так просто не хочу розтягати це надовго. KDE варто поважати за те, що в дистрибутивах на основі KDE, тобто які використовують за дефолтом, за промовченням KDE, дуже багато програм. Справді дуже багато програм. Тут у нас теж віртуальний глобус навіть є, Marble. Це різне відкривати. Математика, вправи з дробами, господи. Математика найнеулюбленіший мій був предмет. Графічна оболонка KDE для математичного програмного забезпечення. Калькулятор графічний, кишеньковий графічний. Інтерактивна геометрія. Господи, чого тут тільки нема, друзі? Чого тут тільки нема. Здається, тут є все. Відкриваємо систему, і тут у нас DConf, тут у нас Manage Printing. Може ми зараз знайдемо випадково менеджер пакунків. Резервні копії даних. Тут у нас Print Settings термінали. Це, до речі, з XFCE, я так розумію, підтяглися. Я, нагадаю, встановив також XFCE. Тому так багато програм, можливо. Запис дисків. Центр інформації. КДЕшний так само. Монітор системи. Давайте подивимося, скільки система від'їдає оперативної пам'яті. Для цього у нас сюди переходимо. 500 мегабайтів усього? Та ну, серйозно. Своп у нас є, ну звичайно, свопи ще нічого не пішло. І мені подобається, як поводиться процесор, навіть дарма, що це віртуальна машина. Мені подобається, як він працює. Слухайте, Slack-а дійсно мені дедалі більше подобається. Кажу це ще раз, але це правда. Навчіть мене, друзі, користуватися Slack-ою. Хто затятий Slackware-щик, напишіть в коментарях, як з пакунками працювати, і все. Мені більше для щастя нічого не треба. Ну і як StartX зі старту запускати. Файловий менеджер Tunar, це XFCE менеджер. GParted у нас установлений. Давайте відкриємо GParted. Достатньо якась стара версія, старша, ніж нинішня. Ну, от у нас все нормально працює, окрім чомусь swap не визначається як swap. Може я тут щось начудив, друзі. Може я тут щось не зовсім правильно зробив на етапі розділу дисків. Поставимо Linux swap, застосуємо. Закриємо. Тепер справедливість поновилася. Своп у нас активний. Дійсно, напевно, щось не так я встановив на етапі розділу дисків. Господи, куди я поліз? Це називається вже хочу спати. Системні параметри. Відкрив. Закриємо їх. Дуже швидко оглядаємо, що там ще у нас є. Ми зупинилися на системі. Центр інформації, менеджер користувачів. Тут варто було би створити мого користувача, та я цим зараз займатися вже не буду. Перегляд використання диска. Перегляд процесів HTOP. Термінал, emulators, XFCE, системні журнали. Програми повертаємося, всі програми. Графіка. Графіка, Krita, ColorPaint, програми для сканування ScanLight, GIMP,
створення знімків вікон, переглядач зображень KDE, переглядач окуляр, XPDF – це з XFCE підтяглося, масштабована графіка, Image Viewer, Scanner Tool – це також XFCE-шне, інші програми. Тут тільки лінійка екрану і вибір кольорів. Ну, даремно я ставив XFCE, не зняв позначку тоді, коли я це робив. Що ж, утиліти. Пошук встановлених програм. Та невже? Може це якийсь засіб? Ну, повернемося до цього пізніше. Резервні копії. Тут, в принципі, багато що насправді повторюється. Утиліта буферообміну кишені. Очищення системи навіть є. Бо ви дивіться, прикольно. Записна книжка, утиліта. Невідомо для чого, що це таке. Редактор текстів. Ві. О, ні, я ві відкривати не буду, це складний. Редактор от Кейт. Потужний текстовий редактор. Кейт потужний? Та ну, не смішіть. Кейрайт є. Збільшувач екрана, синтез мовлення, приготування чаю. Навіть оце от приготування чаю встановилося. Це програма, яка дозволяє розрахувати кількість... О, у мене чай заварюється на кухні. Блін, зараз на паузу і повернусь. Я повернувся, і оця от програмка спеціально для таких забудьок, як я. Поставиш чай заварюватись і забудеш. А якщо увімкнеш цю програмку, воно тобі клац-клац, і іди забирай свій чайок. Тут можна обрати зелений чай, чорний чай, який там, ну, словом, багато опцій. Безглузда програма, але виявляється, бачите, корисна. Отже, тут у нас лічильник часу повторюється, планувальник нагадувань, відформатувати дискету. Ну, прям без цього ми нікуди, їй-богу. 16-ковий редактор, складна штука. Privacy Assistant, Printer Management Application, одразу HP Lib, і Text Editor, і Max. От чому я не міг і Max установити, тому що він уже є. Тобто є і V, і є і Max. От що називається обрати всі програми для встановлення. Інтернет. О, тут у нас теж. Тут у нас якась пошта, незрозуміло. Переглядач новин, експортування параметрів, CMonkey, це вільний браузер. Давайте я відкрию CMonkey, просто покажу вам, що це таке, хто не знає, хоча я думаю, таких одиниці. CMonkey повністю вільний з відкритим кодом браузер, поки він відкривається, ми ще можемо тут трошки подивитися. У нас тут CMonkey Mail, у нас тут VPA GUI, це графічне щось для пошуку VPA чи щось таке. Засіб до дзвону в інтернет. Засіб перегляду файлів якихось там. Клієнт з'єднання з віддаленою стільницею. Thunderbird є. BitTorrent встановлено. Мережі відтеки. Спільні стільниці також. Читання подач. RSS Reader так званий. Копито. Нагадаю, месенджер. Хто не пам'ятає, перегляд новин, перегляд темп-контактів, поштовий клієнт, ще один Kmail цей раз, купа редакторів до нього ж, Firefox, керування завантаженнями Kget, і ще один переглядач інтернету, він же файловий менеджер кедів Conqueror, Pidgin, BlueDev, господи, скільки тут всього, IRC-чат навіть є, і GFTP. Добре. З інтернетом ми розібралися. Я намагаюся швидко огляд робити. Розробку навіть боюсь відкривати. Бац! Йосип драний. Йосип драний, друзі, чого тут тільки нема. Це все для професіоналів. Я не вмію користуватися такими речами, тому що я не програмер, тому що я просто лінуксоїд любитель. Параметри. Параметри ми з вами проглядали. Тут не так багато всього, тут, зокрема, от найцікавіше це є системні параметри, просто переходите туди і там налаштовуєте, що вам потрібно. Мультимедіа. Завантажувач AMZ. Що я знаю, просто шукаю. Так, тут у нас Audacious Player підтягся, програвач музики і ще один джук якийсь, керування гучністю, програвач K-Player, аудіомікшер, відеопрогравач Dragon. Amarok є. Amarok – це круто. Аудіоплеєр, медіаплеєр. Купа плеєрів. Знов-таки результат моєї команди встановити все. Ну, на цьому огляд програмного забезпечення завершено. Я готовий до висновки. До речі, от у нас тут CMonkey.
Ну, давайте його залишимо за промовченням. Це вільний браузер, я підтримую. Firefox також, звичайно, вільний, але цей вільніший. Це теж Mozilla розробки на основі Firefox, але суто вільний браузер такий. Наостанок хочу перевірити я, як Сіманки відкриває YouTube. У нас українська розкладка, переходимо англійська. YouTube. Чи можна дивитися YouTube в цьому браузері? Якщо можна, то моє рішення залишити його дефолтовим. Ну, у нас тут старий інтерфейс відкривається. Ну, давайте все ж таки перевіримо, чи можна дивитись відео. Це не реклама, друзі, це просто такий засіб додаткового, можна сказати, порятунку, тому що якщо я відкрию якесь чуже зараз відео, то цілком може бути, що у нас виникнуть проблеми, автор скаже, що це, ти дивишся мої відео, це мої авторські права і так далі. Тому не будемо. Привіт усім, друзі, мене звати Богдан, невеличкий кориснячок од мене. Все прекрасно програється, Сімонки мене влаштовує. І тепер я готовий до висновків, друзі. Доладність. Доладність дистрибутиву жодних абсолютно питань спричиняти не може, тому що це Slackware. Єдине, що там маса програм, дуже обачним треба бути з інсталером. І також я сумніваюся, що я правильно своп там на етапі розділення зробив. Ну це суто моя хиба. Тому я ставлю 8 із 10, 8, тому що... По-перше, зі старту не запускається StartX, тобто графічну оболонку треба давати командою. Може воно так і має бути, але ну, для мене це, наприклад, незручно, тому 8 із 10. Тут є все. Slackware забезпечить всім потрібним. Навіть не LibreOffice, теж каліграю цією досить цікава штука. Зараз буду гуглити, що це таке, попри пізню годину. Отже, 8 із 10. Дружність до користувача 0, друзі. До новачка тут жодної дружності немає. Ви бачили, як ми встановлювали все це, як ми налаштовували систему, і те я десь там накосячив, я так підозрюю. Ну, за це я перепрошую знавців, не хотів нікого образити, просто мої криві руки. Якщо щось не так, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як треба було правильно. Я систему, повторюю втретє, залишаю на віртуальній машині, ми ще з нею будемо бавитися. Нуль дружність до користувача. Перспективність. Slackware живучий, як та холєра, як той тарган. Він переживе ядерний вибух і всіх нас разом узятих. Я на це дуже сподіваюся, тому перспективність цього дистрибутиву 10 із 10. Він більше призначений для, що називається, advanced users, для тих, хто трошки знається на Linux і спроможний хоча б розділити диск самотужки, хоча б якось, щоб він встановився. І... Тому перспективність серед якраз поціновувачів безпосереднього Slackware не питань жодних у мене нема. А от якщо глобальний рівень брати, то настільки зараз багато user-friendly дистрибутивів, що Slackware десь так загубиться. І перспективність, ну давайте так, щоб об'єктивно поставимо сімку, не помилимося. Загальне враження 10, друзі. 10, тому що мене... Справді вразив цей дистрибутив, приємно вразив. Навіть четверті кеди, які я не дуже люблю, виглядають достото тут неогидно. Все прекрасно, все є. Мені все подобається, я готовий далі експериментувати з цією системою. Ну і повага всім тим, хто додивився до цього моменту. Я лягаю спати, перед цим ще погуглю трошки калігру, почитаю, що це таке. Отже, друзі, важливо, будь ласка, залиште коментарі всі ті, хто знає, по-перше, як зробити так, аби запустилися XE зі старту, не треба було логінитися так, щоб був автологін із XE відразу. Друге, як користуватися цим PKG Install, менеджером пакунків для Slackware. Порадьте, будь ласка, як оновити систему, як установити якісь додаткові пакунки. Домашнє завдання таке даю, так? Буду дуже вдячний вам за це. Щиро вдячний. Мені подобається ця система, і, можливо, той комп'ютер мій великий, який на Арчі, нагадую, працює, я переведу на Slack. А чому, власне, ні? Головне – навчитись оновлюватись і інсталювати щось нове. Ну і видивляти старе теж дуже бажано. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Ставте вподобайки або, навпаки, зневажайки.
за те, що я, так, я накосячив, і я не здивуюся, якщо повно дизлайків тут буде, називатимуть мене як завгодно, я до цього готовий. Традиційно зичимо усім миру, це найперше, найголовніше. Звитяг звершень неснаги, друзі. Є можливість пожертвувати на розвиток каналу, вона докладно описана в описі до цього відео, можете подивитися. Там само є посилання безумовне на офіційний сайт проекту Slackware, звідки ви зможете дістати цей дистрибутив і спробувати його самотужки. Потім поділитися враженнями в коментарях обов'язково. Що ж, щиро дякую, що подивилися це відео. Викладатиму я його, напевно, вже завтра в день. Тому не бажаю добраніч, а бажаю вам просто прекрасного дня. Всього найкращого, друзі. Спасибі вам, що ви є.